Доброго дня, друзі. Черговий брифінг про спростування фейків та методів російської пропаганди. На жаль, цього разу фейки стосуються трагічних обставин, трагічних смертей, трагічних вбивств, які відбувалися в місті Буча під час окупації з боку російської армії. Ви знаєте, ті злочини, які були задокументовані та виявлені в Бучі та в інших містах навколо Києва, є міжнародними злочинами, за які рано чи пізно настане відповідальність. Але спростування вимагають ті фейки, які, на жаль, звучать з боку російських державних посадових осіб, зокрема Міністерства оборони Росії, яке буквально ввечері, в неділю, після того, як почалася світова хвиля збурення тими злочинами, які вони вчинили в Бучі, вони заявили, що начебто не причетні до цих масових вбивств. Всі опубліковані київським режимом фотографії і відеоматеріали, якоби свідчать о каких-то преступлениях, вони це беруть слово в лапки, російських воєнослужащих являється очередной провокацією. За время нахождения Бучі под контролем російських вооруженных сил ні один місцевий житель не пострадав від каких-либо насильственних дій. Це заяви Міністерства оборони Росії, офіційно російської влади, що вкотре підтверджують, що насправді російська держава є фактично терористом в цій війні, яка вчиняє злочини, а потім їх же і спростовує. Але що важливо в цій ситуації зі цим спростуванням? Це спростування з'явилося ввечері. А перед цим протягом дня російські пропагандистські телеграм-канали ширили заяви, повідомлення і фейки, якими намагалися посіяти зневіру в ці шокуючі кадри, які стосуються ситуації в Бучі. Зокрема, вдумайтесь в рівень цинізму, яким вони жонглюють для того, щоб переконати весь світ, що, мовляв, ці злочини є постановкою. Що пише один з найбільших телеграм-каналів російської пропаганди? Відео з тілами визивають недоуміння. Здесь на 12-й секунді труп, вони його беруть в лапки, це слово, двигает рукой, а на 30-й секунде в зеркале заднего вида труп садится. Тела на видео будто бы специально расположили ради создания более драматичной картинки. Тобто ви уявляєте рівень цинізму та антилюдського ставлення просто до мирних мешканців, яких було вбито, для того, щоб такими заявами, такими фейками виправдовувати свої злочинні дії або сіяти зневіру до тих доказів, які були знайдені та пред'явлені на світ, на розсуд всього світу, які стосуються цих злочинів. Насправді, що стосується цих примітивніших аргументів, абсолютно фейкових, то навіть в самій Росії їх спростували. Зокрема, повідомлення «Медіазони» – це один з нечисельних незалежних сайтів, який лишився в Росії, який викриває злочини, а також російську пропаганду. Вони самі, російські журналісти, стверджують, що ці аргументи є абсолютно неадекватними. Зокрема, вони кажуть, що движення рукою якоби – це або царапина на лобовому стеклі автомобіля, через яке знімали це відео, а якоби встаючий труп – це іскаження в зеркалі заднього віда. Тому що саме відео, яке от аналізують ці російські пропагандисти, проаналізували ці журналісти-викривачі. І вони показали, що ці моменти, які вони намагаються подати як оживші трупи, насправді це просто подряпина на лобовому склі. Але не це головний аргумент. Є міжнародна організація Human Rights Watch, яка зробила свою заяву, де підтверджує скоєння Росією чисельних злочинів під час перебування Бучі під російською окупацією. Зокрема, встановлено, що ще 4 березня один з випадків, які вони підтверджують як скоєний злочин, було захоплено 5 чоловіків, і одного з них було страчено. Зокрема, солдати російської армії змусили місцевих мешканців стати на коліна вздовж дороги, натягнути на голову футболку, і після цього пролунав постріл в потилиці одному з них. Ці свідчення збігаються з описом, в яких позах були виявлені в Бучі тіла кількох чоловіків в цивільному одязі. Це повідомлення Human Rights Watch. Також в іншому місті неподалік, в Ворзелі, російські військові кинули димову шашку в підвал, де перебували люди, які ховалися від обстрілів. Коли вони вийшли з підвалу, військові застрелили жінку та 14-літнього
дитину. Цю інформацію Human Rights Watch надав чоловік, який перебував з цією жінкою в одному підвалі. Інші докази стосуються зґвалтувань, які теж встановила Human Rights Watch, як міжнародна організація правозахисна, яка фіксує злочини проти людяності. Тому звичайне виправдання російських пропагандистів будуть лунати ще не один день. Але важливо, що ці злочини не тільки підтверджені українською владою, вони підтверджені міжнародними правозахисними організаціями і переконані будуть підтверджені різноманітними міжнародними судовими органами, які документують злочини проти людяності. Не тільки цей фейк і не тільки такі пропагандистські кліше використовує російська пропаганда, але це, здається, вже за межею навіть тих складних обставин, в яких працюють ці пропагандисти під час війни. Так? Ну, але не тільки це лунало з їхніх вуст, як пропагандистські вкиди. Зокрема, такий собі пан Пісков, який є офіційним прес-секретарем пана Путіна, він виступив з великим інтерв'ю, де дозволив собі деякі заяви, і одна з них теж шокує. Насправді, це черговий прояв антилюдської політики, антилюдських підходів російської держави. Значить, він заявив, що, виявляється, Європа накладає санкції на Росію, тому що, цитую, у європейців є особий ген, який мішає їм, європейцям, взаємовигідно сотрудничати з Росією. Ну і в цих условиях можна друг другу привикнути, виявляється так, каже пан Пісков. Насправді мова йде про конкретний термін дискримінації, називається генна дискримінація, який визначений в законодавстві деяких навіть країн, і який пояснює порушення прав і дискримінацію певних груп осіб через їхню відмінність на генному рівні. Ну, я лише нагадаю, що це не перший випадок, коли російська пропаганда жонглює такою термінологією, як гени, етнічне походження і так далі, що насправді відсилає нас до часів нацизму і концтаборів. Самі російські вчені свого часу, коли йшла мова про біохімічні лабораторії, казали, що російська пропаганда цим не гребує. Вони тоді казали, що начебто Україна розробляє зброю, яка мала вражати саме слов'янський етнос, зокрема, який проживає на території Росії, що з наукової точки зору є абсолютним абсурдом. Тепер виявляється в європейців неправильні гени, як каже офіційний речник Путіна. Ну, друзі, нам своє робити ці фейки і цю пропаганду викривати. Будь ласка, зберігайте критичне мислення, дивіться наші брифінги, якщо ви мешкаєте за кордоном, дивіться в перекладі, вони виходять регулярно на UATV, і все буде добре. Звірте Збройним силам України, вірте українському політичному керівництву. До зустрічі!